Що на день, то вибух. У Самарській області Росії під приціл потрапив міст. Відтепер країна-агресорка матиме проблеми з перевезенням зброї на вбивчу війну проти України. Всі деталі гучної події обговоримо просто зараз у цьому випуску. Ви на каналі «Сейчас». Обов'язково оформлюйте підписку, тисніть на лайк і рушаємо. Нині, 4 березня, з самого ранку у Росії неспокійно. Цього разу причина навіть не в БПЛА. Розгортаємо карту ворожої держави і рушаємо в Самарську область. Там, коли на годинниках виднілося близько 6 ранку, було гучно. Трапився вибух на одному із залізничних мостів, про що миттєво стали трубіти російські телеграм-пабліки. Пишуть навіть про ушкодження. Начебто через бабах постраждали металеві конструкції приправи. Більше пощастило бетонним опорам. Вони не пошкоджені та вціліли. То що ж трапилось і звідки вибух, якщо не безпілотник? Телеграм-канал «База» оприлюднив свою версію подій. Згідно з його даних, гучний вибух пролунав о 6:15 за московським часом. Нібито опору переправи хотіли підірвати невідомі якраз на перегоні, дослівно, «Звізда Чапаєвськ». Сам міст є спорудою для переїзду через річку Чапаєвка. Наразі ж у всьому Самарському регіоні оголосили план «Загорськ». Тепер через такий інцидент не можуть дістатися кінцевої точки маршруту низка поїздів. Відтак потяги затримуються. Таких щонайменше 5 сполучень, повідомляє офіційна державна компанія країни-агресорки «Російські железні дороги». Натомість РОЗМІ повідомляють, що приміські поїзди теж курсуватимуть уже в інший час, змінюються розклади їзди. Про паралізований залізничний рух в тій місцевості розповіли і в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Зокрема, там уточнили, що через підрив силових конструкцій приправи міст тепер несправний. За підрахунками відомства, він не працюватиме ще значний проміжок часу. Цитую фрагмент допису з телеграм «ГУР». З огляду на характер пошкоджень залізничного моста, його використання тривалий час буде неможливим. Кінець цитати. Крім цього, у ГУРМО наголосили, що саме цю приправу ворог використовував задля своїх злочинних дій, перевозив через неї зброю. Знову ж таки, пряма мова відомства. Залізнична гілка використовувалась державою-агресором для транспортування військових вантажів, зокрема інженерних боєприпасів, вироблених заводом АТ «Полімер» у місті Чапаєвськ Самарської області, написали в ГУР. Тож, новини дійсно позитивні. Тепер Росія матиме значні проблеми з доставкою. Залізна дорога – один із методів нашого ворога перевозити та переправляти військових та озброєння для війни проти нашої держави. Але тепер мінус одна можливість для них. Тож таке не може не радувати. Про такі перевезення раніше, я нагадаю, говорив і очільник України Володимир Зеленський. Ба більше, наша держава уже робила кроки задля боротьби з ними. Більше ніж місяць тому президент України ввів у дію рішення РНБО про санкції. Направлені вони були проти низки компаній, зареєстрованих у РФ чи Білорусі, та фізичних осіб, за допомогою яких РФ займається переправленням військового начиння та окупантів. До слова, обмеження стосувались майже 200 таких. Цитую слова президента. «Ми будемо працювати над тим, щоб аналогічне блокування застосували також інші країни. Я дякую всім, хто нам допомагає посилювати санкції проти Росії», – сказав тоді він. Освіжу вашу пам'ять. Пошкодження моста сьогодні – не єдина подія, що сколихнула Росію за останній час. Люди у місті Єкатеринбург у ніч проти 2 березня теж підскочили зі своїх ліжок. Там відбувся вибух на електропідстанції «Калінінська». Офіційна версія в Росії звучала так – вибух відбувся через несправності на самому об'єкті. Втім, за словами Андрія Юсова, це представник Головного управління розвідки Міноборони України, тодішній бабах – справа рук самих жителів РФ. Якщо точніше, то тих, хто не мириться з правлінням очільника Росії, тобто диверсантів. На території Росії є справді небайдужі громадяни, які не можуть миритися з путінською диктатурою і роблять все можливе для того, щоб власну територію і країну звільнити швидше в єдиний законний спосіб від кривавого путінського режиму, сказав нещодавно представник ГУРМУ в ефірі єдиного телемарафону. До слова, країна-агресорка прогавлює не лише свої мости, але й секретні документи, шифри, накази, звіти, доповіді тощо. ГУРМО сьогодні повідомили про ще одну позитивну новину. Фахівці цієї сфери отримали одну перемогу у кіберпросторі. Так, сьогодні зранку у спецслужбах повідомили, що було вдало атаковано сервери Міноборони Шойгу. Цитую частину допису ГУРМО України в Телеграм. Тепер українська спецслужба володіє програмним забезпеченням для захисту інформації та шифрування, яке використовувало МОРФ, а також масовим секретної службової документації Російського міністерства війни. Кінець цитати.
Тепер наші спецслужби володіють масою різноманітних даних про співробітників Міністерства оборони ворога. Тож перемога коїться і в кіберпросторі. Друзі, а що думаєте ви з приводу всього почутого? Як довго підбитий міст не зможе функціонувати? Та коли чекати наступних подібних позитивних новин? Запрошую до коментарів, аби там ви все написали. Не забувайте підписуватись на канал «Сейчас», тиснути на вподобайку та дзвіночок. Прошу не перемикатись, адже далі детальніше про те, як дрони літали та чи прилітали по території РФ. Гостинна Росія знову прийняла до себе цілу купу безпілотників. Були в Санкт-Петербурзі, де з їх появи аеропорт Пулково призупинив свою роботу. А залетіли і на Білгородщину, де вже почуваються майже як вдома. А в Брянській області на кордоні з Україною російські слідчі мали змогу оцінити міць літальних апаратів. Про бавовну в Росії і не тільки розповідаємо далі у цьому випуску. Ви на каналі «Сейчас», мене звати Софія Кожевник. Підпишіться, вподобайте це відео, а ми розкажемо усі деталі. Отже, Ленінградська область Росії цю ніч запам'ятала, так би мовити, салютом у небі. В регіоні шастали безпілотники. В Ломоносовському районі ворожій ППО вдалося один такий збити. Невідомим дронам вдалося підкоригувати роботу аеропорту Пулково. Летовище певний час не могло приймати посадку кількох літаків, яким довелося кружляти у небі. Згодом губернатор Ленінградської області Дрозденко повідомив, що засоби ППО працювали саме у Ломоносівському районі області, а повітряні цілі нібито були вражені над акваторією та узбережжям Фінської затоки. Зазначу, що спершу чиновник опублікував відео без блюру, де видніється траєкторія та розміщення їхнього ППО. Та згодом, після гнівних коментаторів, Дрозденко виправив свою помилку. В Щебєкіно, що в Білгородській області, теж працювала російська ПВО цієї ночі. Звітують, що нібито збили дрон в населеному пункті Батрацька дача. Кажуть, без наслідків. Проте місцеві більше хвилювалися через ракетну загрозу, що нависала над цим регіоном уночі. А тим часом в Брянській області ментовські війни вийшли на новий рівень. Там невідомий безпілотник переслідував російських слідчих, що працювали в одному із прифронтових місць. Інцидент стався в Стародубському муніципальному окрузі. Два правоохоронця оцінили міць літальних апаратів, отримавши травми від їх вибуху. Ще двох контузило, всіх госпіталізували до лікарні. Слідчий комітет РФ не оцінив пригоду з безпілотниками і чомусь їх колеги-правоохоронці звинуватили в усьому Україну. Следователь установит личности украинских националистов и военнослужащих, причастных к совершению этого преступления. Преступным действиям каждого из них будет дана надлежащая правовая оценка. Якщо невідомі літаючі апарати не добили ще росіян, то тримайте вогняне торнадо в додаток. Ось такий красень пройшовся по степам російського Приморя. Утворився він через сильний вітер та пожежі, що сталися в полях, де горить сухостій. Судячи з палаючого смерчу, чи очікуєте нових погодних апокаліпсисів? Ні на що не натякаємо, але за палаючим Примор'ям починається лісиста Сибір. Що думаєте? Зізнавайтесь в коментарях. Також підпишіться, хто ще не слідкує за нами, та тисніть на дзвіночок, аби бачити більше.